Це було 11 березня. Ми ховались тут у підвалі, думали, що це надійно. Усі діти поз'їжджалися з міста, а оказалося, що навпаки. Ми практично були на лінії фронту, так сказати. Тут десь за 1,5-2 кілометри стояли ці орки. Ну, і це 11 числа вилізли. Сиділо нас там у підвалі 11 чоловік, в тому числі 4 дітей від 4 до 10 років. Вийшли на кухню поснідати, і тут почався обстріл. Ми ж швиденько в підвал, буквально тільки встигли заскочити у підвал, і одразу ж щось тріснуло в нас над головами, діти в крик, у плач. Я всіх старалась заспокоїти, говорю, давайте читати молитву. Вони бідні плачуть, скрізь сльози, читаємо молитву, і тут буквально через 20 секунд другий раз. Ну, тоді син забігає, каже, тікаємо, бо наш будинок горить. І так ми вийшли, там під заборчиком посіли. Дякувати Богу, тут недалеко військові наші були, прибігли. Чоловіка привалило, бо був на другому поверсі той. Не сподівався, що може це так статися з нашим будинком. Вхід завалило, він там кричить, будинок горить. Дякувати нашим військовим і теробороні, приїхали, скрутили там драбину, витягли. А діти сиділи теж, дякувати нашим воїнам, звичайно ж, вони сіли, вони своїми тілами прикривали дітей, тому що тут все тріщало, палили, шмагало, над головами летіли, щось таке тріщало. Ну, це був такий кошмар, що не передати. Провели нас до блокпосту тоді вже ж. Викликали машини, порозвозили нас кого куди. А десь на другому поверсі, бо це у нас от тільки перший, оце з балкону видно, там з тої сторони ще було дві кімнати, і тут дві кімнати, це вже розібрали, бо воно все так шаталось, розібрали. От, в будинку все згоріло дотла, все, що було, все згоріло. Оцей будинок ми будували разом зі своєю сім'єю десь 10 років, у 2008 році. Купили, тому що жили у нас сім чоловік, жили в трикімнатній квартирі 37 квадратних метрів. Оце ж стягували все життя, і отак за одну секунду, завдякуючи, так сказати, братам нашим у кавичках, щоб вони там не хочеться казати поганих слів. І оце так. Спалили всі наші мрії, всю нашу роботу, то що була, ну, все життя. Все життя пішло так, не знаємо тепер, оце сидимо, приїжджаємо. Саме жалко дитячі фотографії. Ми оце в чому були, в тому вискочили. Це чоботи, куртка, світер і все. Бо сиділи в підвалі, сиділи, холодно було. Ото в чому були, в тому вискочили. Ну, у дітей там сумочка якась була, може, ще з якимось мінімальним набором там у підвалі. Бо не було куди в підвал діватися, нас сиділо там 11 чоловік. Оце таке сталося. Коли приїхали сюди, це ж перше, що обрадувало, що тузик наш на місці охороняє вірний песик. Ну, одна кімната залишилась. Ну, все було чорне і кухня. Теж все було чорне, ми там одмивали, одраювали, думала, ну, може ж якось-небудь. А оце пішли дощі, я приїжджаю і з кожним днем становиться все сумніше і сумніше. Все те, що залишилось, теж рухнуло, і все обвалилось, і штукатурка обвалюється. І тепер уже ми зрозуміли, що ну нічого практично нема. Щоб щось зберегти, якось крішу треба. А як? Стоїмо, дивимося одне на одного, ну як? Ну що з ним робити? З нашої пенсії і діти теж ж після війни роботи не дуже. Оце таке. Оце ось із дитячої кімнати залишились, мабуть, хвилею тоді, як із вікна. Викинуло їх уже тут під будинком, знайшли. Збережем для пам'яті. Оце гараж. Тут спали чоловіки.
Там, тут, на полу. Це вже матрас принесли, думали, будемо літом тут жити, а дощі ж воно все лє, заливає, тут вода по коліна. Оце ми тут із сином вирішили невеличкий музей домашній створити. Привезли з села он. Кровать стояла, картини тут були, висіли вишиванки і ще моєї бабусі. Залишились, он, місця залишились. Бачите, там он, тільки, де висіли, а те все задиміло. Картини тут були всі. Оце отут кровать стояла оця, і отут на полу 8 чоловік нас спало. Наслали тут. І всі по котам. Оце тут прихожа у нас була. Шкафи стояли, морозильна камера, згоріла все дотла, нічого не залишилося. Все обгоріло. Квіти всі погоріли, оце вижило одно деревце. Через 2 місяці приїхали, я думала вже, дивлюсь, зеленіє. І ото квіточка одна теж вижила. Тобто це саме одна або дві кімнати, тому що внизу бачили, це саме оціліли, так? Так, да, так. Да. Ну, внизу тож підвал і оці. Оціліла, ну бачите, вже ж воно дощі йдуть, і лє, все відпадає штукатурка. Оце тут була дитяча кімната, а оце була тут моя отрада, квітник, зимовий сад. Оце вся лоджа, оця була заставлена квітами. Тут на полу стояли великі дерева, на підвіконнях, на поличках, все згоріло, жодна квіточка не. Це кімната дітей. Оце все, що залишилося. Оце він отам лежав на кроваті, ото вікно, залишилась частина вікна, ото через те вікно його витягували. Хлопці. Це чудом якимсь, це Бог, мабуть, щось послав, що він залишився там. І якби, звичайно ж, не допомогли оці хлопці з тероборони, так би він там і згорів. От, уявляєте, приїжджаємо сюди, отак, куці ж вже повбирали, повиносили, отак. От все те, ну, я не знаю, як це передати. Оце, що все життя робив, все стягував потрошку, щось дітям собі, внукам. І тут приїжджаєш, на місці купа попелу. Все, нічого більше немає.